думаєте, що активне студентство міста вимагало зараз, щоб ці депутати склали свої повноваження? Підтримуєте? Так! Вийти перед народом, віддати мандата і на тому закінчити свою діяльність. Якщо сьогодні не буде виконані наші вимоги, є юридичні процедури. Ми підключимося і будемо юридично робити ті кроки для того, щоб дані депутати склали свої повноваження. Оцінювати ті дії, які були зроблені, і потім говорити, чи потрібно люструвати цю людину чи ні. А якщо ці люди ще не були присутні при депутатських повноваженнях, сьогодні абсолютно є несправедливим говорити, чи як вони будуть голосувати і розмірковувати на цим. Є сьогодні конкретний факт. 23 депутати міської ради, які вимагали покарати фактично студентів, відкрити на них кримінальні справи. А як будуть себе поводити ті списковики, це, напевно, відомо лише ним. Це цитата з звернення. Тільки що був пан Сірман, він підтвердив, що це є цитата дійсно з того звернення. Звертаємося до прокурора області щодо відкриття кримінального провадження стосовно осіб винних в організації захоплення та блокування міської ради під час проведення сесії 2 грудня 2014 року. Отже, саме таке формулювання цих дій підпадає під статтю 341 Кримінального кодексу України. І фактично тягне за собою позбавлення тих осіб, які це робили, волі. Я думаю, що ті депутати, які зверталися, вони чудово усвідомлювали, що при режимі партії регіонів всі гілки влади, всі інститути влади, вони фактично є відомствами лише однієї людини – Віктора Януковича. І фактично вони розуміли, якщо вони підписуються під таким зверненням, на які дії вони провокують прокуратуру. Сьогодні вони закидають качку таке суспільство, щоб роз'єднати. Сьогодні хочуть поділити нас на різні середовища, на партійні, там, студентські. Якісь. Ми сьогодні є громада, і сьогодні у нас є... Ми можемо ділитися лише на тих, які відстоюють державницькі позиції, і тих, які відстоюють антидержавницькі позиції. Фактично не можна нас ділити на студентів, партійних, непартійних. Є сьогодні ті люди, які дерибанили землю, які голосували, тобто зверталися в прокуратуру, щоб відкрити кримінальні провадження на студентів. І є сьогодні ті люди, які хочуть навести в цьому місті лад та спокій.